Знайомтесь, це зірка інтернета, вуличний репер на прізвисько Ромбі. Майкл Джексон! Пародист, бітбоксер або просто криворізький Емінем. Саме так називають творчого чолов'ягу в рідному місті. Втім, нещодавно соціальні мережі вибухнули шокуючою новиною. Вуличний репер зґвалтував 11-річного хлопчика. На кого посадить или по городу в клетке провести с надписью «Я педофил» и дать возможность людям его разодрать? Расстрелять, вернуть смертную казнь. Расстрел для него. Легко бы отделался. А вот на зоне ему, ой, не сладко придется. Сам смерти просить будет. Мальчика жалко. Жизнь искалечил. Уже відомо, із хлопчиною, який без супроводу дорослих мандрував вечірнім містом, 33-річний репер познайомився під час одного зі своїх імпровізованих виступів. Згодом, під погрозою фізичного насильства, зловмисник затягнув школяра у безлюдне місце і там вчинив наругу. Упіймали збочинця швидко. Вже після злочину хлопчик покликав, зустрів дорослих, яких він покликав на допомогу, вказав на особу. Дорослі викликали правоохоронні органи, які затримали злочинця. В обласній прокуратурі приголомшують. Підозрюваний в особливо тяжкому злочині – гвалтівник зі стажем. І додають, цього разу на педофіла чекає значно суворіше покарання. Чоловік раніше вже був засуджений за скоєння аналогічних злочинів. У справі призначеної триває судово-медична експертиза, одразу після отримання висновків якої справа буде скерована до суду. Санкціями вказаної статті передбачене покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Утім, сам підозрюваний факт зґвалтування не визнає. Перебуваючи в стінах СІЗО, чоловік відмовився від спілкування зі слідчими, однак продовжує читати реп, розважаючи співкамерників. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.